Одеська область продовжує нарощувати кількість хворих на коронавірус. Минулої доби інфікувалися 816 жителів регіону, з яких кожен другий – одесит. Нових летальних випадків від ковіду медики не зафіксували. Натомість одужали ще 142 особи. Через таку негативну динаміку поширення хвороби в регіоні Одеська область з 11 жовтня перебуває у помаранчевій зоні, де діють нові обмеження. Зокрема, Мінохорони здоров'я посилило правила перевезення пасажирів у громадському транспорті. З 31 жовтня міжрегіональні перевезення будуть дозволені за умови наявності у водія та пасажирів ковідного сертифікату або негативного ПЛР-тесту. Нові правила стосуються як регулярних, так і нерегулярних перевезень пасажирів. Йдеться про автомобільний транспорт на автобусних маршрутах, авіаційний та залізничний транспорт міжобласного сполучення. Відповідні правила не будуть застосовуватись до міських та внутрішньообласних перевезень. Відповідальність за наявність у водіїв, членів екіпажу, літака та пасажирів, зазначених документів, несе перевізник. Якщо будуть виявлені порушення зі сторони перевізників, на них будуть накладені адміністративні штрафи, тобто в розмірі 17 тисяч гривень, наскільки всі пам'ятають, по адміністративній відповідальності. Коли будуть порушення зі сторони людей, на них будуть накладатися адміністративні стягнення по другій частині, це як на фізичних осіб. Крім цього, в Одеській області триває імунізація. Минулої доби першу вакцину отримали 3961 житель регіону, а свої ковідні сертифікати отримали ще 3838 осіб.